У Кремлі знову заговорили про переговори з Україною. Зацитую Міністерство закордонних справ РФ. На основі тієї реальності, яка існує. Тобто, в перекладі з дипломатичної, за умови визнання окупованих територій російськими. Звісно, їхня реальність для нас неприйнятна. І на цьому неодноразово наголошував президент. Тож, навіщо у Москві знову піднімаються питання? На що розраховують і на що сподіваються? Ольга Жидецька дізнавалася. Росія знову і знову говорить про мирні перемови. Вустами російських дипломатів, чиновників та самого Путіна. Ми вже багато разів сказали, що ми готові к переговорам. Ці заклики з'явилися, щойно стало зрозуміло. Бліцкриг з захоплення України провалився. І у тривожному березні 22-го, коли Україна ще не мала такої широкої, одностайної західної підтримки, була готова розмовляти з агресором. На зустрічі у Стамбулі наша делегація запропонувала майбутню мирну угоду з міжнародними гарантіями безпеки та перемовами щодо ОРДЛО та Криму. Готова була навіть погодитися на нейтральний статус, якщо це схвалить народ. Спочатку це буде референдум, на якому всі громадяни України вискажуть свою позицію щодо цього договору, щодо того, як він має працювати. Після цього буде йти ратифікація парламентів країн-гарантів і парламенту України. Це ключове. Тобто ми маємо отримати підтримку суспільства. Та після відступу росіян з Київщини та Чернігівщини світ здригнувся від злочинів у Бучі, Бородянці, Ірпені. Відтоді стало зрозуміло, домовлятися з убивцями, гвалтівниками та мародерами не можна. І що далі тікали російські загарбники, то гучніше з Кремля волали про переговори. При цьому вчинили спробу анексії нових українських земель. Ми призиваємо київський режим немедленно прекратити вогонь, всі бойові дії, ту війну, яку він розв'язав ще в 2014 році, і повернутися за стіл переговорів. Ми до цього готові. Об этом не раз было сказано. Но выбор народа в Донецке, Луганске, Запорожье и Херсоне обсуждать не будем. Он сделан. Побачивши потужну підтримку Заходу, у Кремлі змінили наратив. Мовляв, Київ не самостійний у своїх рішеннях. Ним керують США та Європа. Ця зручна версія дозволяє пояснювати свої подальші спроби наступу та окупації України. Ми діємо так же, як наши западные коллеги обещали, должна быть победа на поле боя. Это их формула, это они отказались от переговоров, заставили киевский режим уйти с переговорного процесса, причем в тот самый момент, когда еще в конце марта, как вы знаете, була можливість закінчити це політичним путем. Натомість у Сполучених Штатах наголошують, Україна сама вирішуватиме, коли і на яких умовах говорити з агресором. І вказують, саме Москва не демонструє жодних сигналів про примирення. Загалом зараз Росія не виявила жодного інтересу до значущої дипломатії, до значущого залучення, щоби завершити цю війну. Те, чого ми хочемо і чого хочуть багато інших країн у всьому світі – це остаточний мир, який буде справедливим і довговічним. Ми хочемо переконатися, що ми не ставимо Україну в становище, коли Росія зможе повторити те, що вона зробила через місяць, півроку або за рік. Не бачать від Кремля ознак щирого бажання миру і в Києві. А після спроби анексії 4 українських областей президент Володимир Зеленський заявив про неможливість перемов з чинним російським керманичем. Розмовляти з Росією треба з тією Росією, яка готова поважати вас, яка готова говорити не зброєю, а словами, яка готова вам віддати тим чи іншим шляхом, віддати ваші законні території згідно міжнародного права. Домовлятися так не можна, в принципі. З людиною, який вас окуповує, домовлятися про якесь майбутнє дуже складно. Я в це на сьогодні не вірю. Політологи ж вважають, насправді Росія закликає до перемов, бо намагається виторгувати перепочинок перед новим ударом. А ще готує пастку, що може зруйнувати одностайність серед західних партнерів. Головна мета так званих цих перемов, щоб Україна сильно ослабла. Це підірвати допомогу з боку Заходу. Вони чудово знають, що, не дай Боже, якісь офіційні перемовини з'являться, то різні або корисні ідіоти, або
корумповані чиновники, в першу чергу, в старій Європі, почнуть вимагати не допомагати Україні. З досить такою благою метою, давайте миру, давайте шанс миру дамо. Історики кажуть, що будь-яка війна рано чи пізно закінчується переговорами. І нині, завдяки підтримці західних партнерів, Україна має унікальний шанс сісти за цей стіл зі своїми умовами і назавжди позбутися впливу руського міру і російської недоімперії, для якої загрозою стало саме існування незалежної демократичної України. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».